Рік після запалених шин. Наприкінці січня 2014 року почалися відкриті протистояння на Грушевського. Тоді вперше тут убили людину. Беркут пішов у наступ, а в небо здійнялася чорна курява від запалених шин. Протягом тижня вже цього року на Грушевського повсякчас приходять люди. Цього разу з мирним наміром – згадати героїв того супротиву. Олексій Сімаков і зараз там. Він наживо зі студією. Олексію, привіт. Розкажи, який сьогодні має вигляд вулиця Грушевського? Вітаю, Олю. Упродовж усього тижня тут, на вулиці Грушевського, не згасає вогонь пам'яті та скорботи. Щодня сюди приходять люди, аби вшанувати пам'ять героїв Небесної Сотні. Вони покладають квіти та запалюють лампадки біля пам'ятних меморіалів. Адже усі добре пам'ятають, що тут коїлося рік тому, а тому й плачуть. Я просто вважаю, що це мій обов'язок пам'ятати про їхній героїзм, про їхні справи. Я сподіваюся, що їм там добре на небі. На вулиці Грушевського я зустрів рідну сестру Романа Сеника, героя Небесної Сотні. Беркутівці його смертельно поранили 22 січня. Куля застрягла у його легенях, і через кілька днів він помер. Жінка спеціально зі Львова приїхала до Києва, аби вшанувати пам'ять свого рідного брата. Я сьогодні стою біля нього і запитую, для чого ти сюди їхав? Хоча останні його слова до моїх дітей були, коли вони казали, чого ви там стоїте, давайте їдьте додому. В той день, буквально 2 години перед тим. То він сказав, стою за тебе, за твоїх дітей, за внуків, за Україну, хтось мусить стояти. Про жорстоке протистояння тут, яке відбувалося рік тому, наразі нагадують не лише пам'яткові дошки та меморіали у різних місцях, а ще й кіптява, яка в'їлася у прилеглі будинки. Я добре пам'ятаю ніч на 23 січня, коли вогонь з барикад перекинувся на будинок на музейному провулку. Спершу зайнявся магазин дитячого одягу на першому поверсі, а потім вогонь почав здійматися вгору. Тоді на верхніх поверхах були люди. Те пекло добре пам'ятає Кирило, телеоператор. Він тоді якраз перебував на 2-му поверсі охопленої вогнем будівлі і транслював наживо протистояння на увесь світ. Не чув, як опинився у пастці, але попри це все одно лишався там до кінця. Ну, к диму ми вже від шин привикли. Но под утро уже начал гореть магазин, и из всех вытяжек начал валить дым. Просто уже дышать было нечем. Мы прям сидели этот час-полтора, мы сидели вот этих, ну, жалюзи приподняли, так дышали, но уже все, было невозможно. Люди, що живуть у прилеглих будинках, рік тому стали заручниками протистояння. Вони чи не перші на собі відчули, що таке життя в умовах бойових дій. Дехто з мешканців на час баталій звідси виїхали, ставши фактично першими біженцями. Ну а ті, хто залишився, із жахом пригадують ті події. Кілька безсонних ночей, постійний запах смалених покришок, постійний шум та стрілянина, а ще постійні обмеження у пересуванні. Жителі нашого району, наших будинків, вимушені були пред'являти паспорт, щоб повернутися додому з хлібом. Як ви розумієте, це теж ускладнювало нам життя. В цей бік не пройдеш, тут мітингувальники не пускають, там 4 кордони ОМОНу. Рік тому те, що коїлося у центрі столиці, нам усім здавалося неможливим. Але за цей рік усі ми переконалися, що можливо ще й не таке. Мій колега Сергій Стеценко підготував хроніку того чорного тижня, який став початком буремних подій, що тривають і досі. Вообще не хотел. И вообще. А он всегда мне тут хорошо. Мне жалко, как я смотрю на этих студентов. Я даже готов свою жизнь отдать, лишь бы на Украине краще стал жить. Він став одним із перших, хто віддав життя за революцію. Вам
вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Цей тиждень для багатьох активістів Майдану став вирішальним, адже мирний протест обернувся на протистояння. Боротьбу не на життя, на смерть. Вот тогда было на самом деле, наверное, для меня самый страшный день за всю историю Майдана. Не потому страшно, что там где-то дочку затопчут или что-то произойдет, с кем-то вот физически произойдет, а что сейчас вот все это вот разгонят и все закончится, что просто, что называется, тьма победит. 19 січня почалося звіче, на якому лідерів Майдану обсвистали за нерішучі дії. 19 января і я, і всією сім'єю ми вийшли, собственно, на мітинг, тому що були прийняті ті закони 16 января, які просто унижали людське достоїнство. Катерина Большакова на Майдан ходила з двома доньками. Фотографія, де граната розірвала її рюкзак, тоді розлетілася усім світом. Вона добре пам'ятає той тиждень. Дні, коли революцію намагались придушити. Було дуже двояке впечатлення. З однієї сторони, було зрозуміло, що почалось силове протистояння. Тобто, по-мирному цей вопрос вже вирішити не вдасться, але це точка невозврату. Тобто, після цього моменту назад дороги немає. Так було протягом двох діб. Кількість поранених з обох сторін зросла до кількох десятків. Гумові кулі та уламки від гранат з рук та ніг діставали навіть журналісти. Вночі офіційні ЗМІ на своїх сайтах публікують скандальні закони, які де-факто набувають чинності. Силовики ж намагаються штурмувати барикади на Грушевському. От тоді було на самом деле, мабуть, для мене самый страшный день за всю историю Майдана. Даже не 18 число, когда были все эти события, даже не 20, а именно тогда, потому что тогда была, ну я ее ощущала вот всем телом, да, вот угроза того, что это все сейчас закончится. О 8 ранку тіло Сергія Нігояна виносять з медпункту на Європейській площі. Серце 20-літнього хлопця зупинили дві кулі. Це був ранок, власне, коли ми дізналися, що вже є перші жертви. Стало зрозуміло, що це не жарти. Женя – журналістка «Вікон», яка на собі відчула цей ранок. Бачила, що на нас біжить цілий натовп «Беркуту», і один з них замахується зброєю. Паніку тиші! Уходимо, уходимо! В ці всі моменти я пам'ятаю, що мені треба розказувати щось глядачам, що відбувається. Я розумію, що мені треба щось говорити, і в мене просто не вистачає слів. У мене на очі нагортаються сльози, зривається голос. Я розумію, що я журналіст, я не маю права собі дозволяти ці емоції. Зараз колона «Беркута» прорвалася на Європейську площу. Нас доганяє мітингувальників, і мені перший раз в житті насправді реально страшно. О 10 ранку 22 січня повідомили про смерть ще одного активіста. Можливо, це тоді спинило силовиків. Вже ввечері мітингарі почали зводити нові барикади. Це була настільки от радісна, світла, свободна атмосфера того, що от ми, люди, змогли зберегти своє чувство собственного достоинства. То, що от далі зберегло, і то, що от можна сказати Майдан, да, от як образне поняття. Далі був цілий місяць боротьби. Щодня. Аж поки на Інститутській не з'явилась Небесна Сотня. Сергій Стаценко, Максим Мусіян. Програма «Вікна» СТБ.